Вітаю, 14 година у студії Аліна Ященко. Контрольний пункт в'їзду-виїзду Майорське зранку понеділка, 18 червня, відновив роботу. Про це журналістам подій розповів керівник прес-служби Донецько-Луганського регіонального управління Держприкордонслужби України Олег Личковський. Нагадаю, КПВВ призупинив роботу на 2 дні у зв'язку з тим, що бойовики 16 червня закрили пункт в'їзду-виїзду з боку Горлівки. Всі контрольні пункти в'їзду-виїзду в районі проведення операції об'єднаних сил розпочали свою роботу у штатному режимі, згідно літнього графіку роботи, з 6 ранку. В тому числі відновлено пропуск громадян через лінію зіткнення і в КПВВ Майорське, яке протягом вихідних днів 16-17 червня було блоковано окупаційною адміністрацією з боку тимчасово окупованої території. Медичні заклади Луганщини та Донеччини отримали близько 40 тонн гуманітарної допомоги від Франції. У вантажі – засоби гігієни, які будуть розподілені серед лікарень та соціальних закладів 2 областей. Певна частина людей, які проживають, постійно проживають в нашому закладі, є за станом здоров'я прикуті до ліжка. Тобто вони потребують постійного використання памперсів для їх некомфортного, навіть просто нормального існування. Гуманітарна допомога, яку ми отримали від Асоціації «Медична та благодійна допомога Франція-Україна», буде направлена до медичних закладів Луганської та Донецької області. Зокрема, це обласні лікарні, це будинки інвалідів, це тер-центри, у яких лікуються та обслуговуються старі люди. У Костянтинівці місцеві жителі ремонтують дорогу. 10 людей за власні гроші латають ями на вулиці Інженерна. З ними спілкувалася Анастасія Славкова. Краї ями заливають розтопленою смолою, потім туди кладуть асфальтну стружку. Аби залатати цю яму, потрібно близько 100 кілограмів стружки. Латати ями на дорозі вирішили місцеві жителі. Вибиваємо повністю по краям, щоб і середину стараємося вибити. Щоб асфальт хоча б взявся по краям, тому як середина менше вибивається, ніж края. Вибиватися починає з самих країв. Тому роздав би їм стики, щоб воно по стикам взялось. Заливаємо смолою. Дорогу ремонтують 2 вихідні поспіль. Частину матеріалів купили. От привезли от эту стружку, тобто знайшли вон где-то кусок смоли, то ли купили, вон купили балон газа, тобто греють газ. Стараються соблюдати технології, тому як це робимо ми самі для себе. 30 тонн стружки виділили працівники компанії «Славдорстрой». У цій ямі 2 тонни асфальтної стружки. Після засипки її закатують трамболкою. Жителі відремонтували 3 квартали на своїй вулиці. Це 5 кілометра дороги. Ремонтуватимуть до закінчення асфальтної стружки. Її має вистачити на 1,5 кілометра. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, події. Понад 30 кілометрів за зміну проїжджає велопатруль у селі Урзув Мангушського району, що на Донеччині. З початку літа кожної п'ятниці, суботи та неділі поліцейські велосипедисти виїжджають на патрулювання курортного села разом з пішими та автопатрулями. Запровадити велосипедний патруль просили самі правоохоронці. За гроші Урзувської сільської ради їм купили 2 велосипеди та форму. На це витратили 27 тисяч гривень. Патрулируем, это получается у нас улица Набережная 1 и Набережная 2, потому что здесь более насыщенно гражданами, которые приезжают отдыхать, потому что здесь находятся торговые точки. Улицы не сильно растянуты, потому как бы в принципе с края до края доехать даже просто в штатном режиме патрулирования, не спеша никуда, в принципе достаточно 10 минут. Працюють велопатрулі з 16 до 22 години. Вони швидші за піші і мобільніші за автопатрулі. На велосипеді можна в будь-яку тропу, в будь-який пансіонат заїхати. Тут велике скоплення людей, тобто ми чаще всього сюди виїжджаємо, так як тут можуть бути і конфлікти. Стараємося ми людей попередження робити, їм предупреждення, так як знаходимося на курортній зоні, люди відпочивають з сім'ями. Якщо людина не розуміє, культурно, вежливо звертаємося. Якщо він не розуміє, тоді ми
вынуждены выписывать протокол за данное нарушение. В основном нарушение идет за распитие спиртных напитков. У Новоайдарському районі знайшли рідкісну для Луганського краю рослину. По-науковому – билинець довгорогий. У народі – дика орхідея. Ця квітка охороняється в природних заповідниках. Найбільш поширена в Карпатах, на Галичині та Полісі. На сході України єдине місце, де раніше знаходили рослину – Харківська область. Подробиці у сюжеті. Ось тут, на Лузі, за селом Штормове, місцеві знайшли дику орхідею. Тут для неї дуже сприятливі умови – вологий ґрунт та низина. Перед нами билинець комаровий. Це удивительне растіння. Зараз вже час, коли орхідеї практично відцвіли, а во время цвітіння в кінці мая тут вся територія, весь ареал покрит красивыми цветками. Некоторые из них бывают высотой до 40-50 сантиметров. Издали они даже похожи немного на гіацинти. Як і раніше, на цьому полі випасають худобу на рідкісну квітку. Увагу не одразу звернула і ось ця жінка. Сьогодні прийшла на пасовисько поїти телят. Не обращала внимания на наші разнотрав'я, которое у нас тут на лугу. Цвіти. Каждый год нам они, кажется, одни и те же, а вот, пожалуйста, результат на сегодня. Новый цветок. Квітку першими помітили місцеві школярі, коли під час екологічної експедиції разом з вчителем вивчали рідний край. Ми знаходили дуже багато рослин, які занесені до Червоної книги. Це дуже цікаво, ми пізнаємо нове, і ми хочемо закликати людей, аби вони допомагали нам захищати ці рослини, не виривали їх. Діти провели таку волонтерську роботу, вони серед місцевих жителів ходили, розказували об этом нашому відкритті, ну і многих це теж дуже заінтересувало, удивлялись. Я місцевий житель і вважала, що я практично знаю територію от рідного краю, ну оказалось, що ізучено не все. У степу та лісостепі ця рослина зустрічається рідко. До 2008-го була занесена до Червоної книги України. Ареал її поширення в основному на Західній Україні. Є карта, на якій вказані місця поширення, і саме найближче поширення – це Харківська область. От. А в Луганській області її немає. І тому діти відкрили це місце, де розростається квітка. Вона не має запаху, вона не має особливих лікарняних якихось особливостей, але вона дуже чудова. Квітка рясніє навесні смугою на площі близько 2 гектарів. Тут школярі встановили табличку, аби односельці не нашкодили цьому ботанічному заказнику. Катерина Тиріна, Сергій Іванов, події. І на цьому миті у мене все. Вмикайте події о 16-й годині. Гарного вам дня, а я з вами прощаюся до завтра.